Щоб про подвиги героїв Євромайдану та захисників держави, наших земляків, пам'ятали усі і завжди, старшокласники шкіл області зібрали, систематизували та оформили книгу «Звитяги героїв Євромайдану». Працювали більше року, бачили роботу наші кореспонденти. В Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка школярі кожного району репрезентували власні проекти. Учні шкіл поділилися зібраною ними інформацією про учасників акцій протесту на Майдані, озвучили свідчення очевидців, їх спогади, почуття, настрої та переживання. Я представляю клуб «Лідер» учнівського самоврядування. Це від Центру позашкільної роботи дітей та юнацтва Теребовлянського району. Я хотіла ніби представити все, що було на Майдані і що зараз відбувається в зоні АТО, як ми допомагаємо волонтерам, співпрацюємо з ними. Загалом там розкрито багато тем. Дівчина переконана, що глибоко переживаючи всенародний біль і тривогу, пишучи листи, малюючи малюнки нашим захисникам, ярмарки, акції – це все допомога та підтримка наших відчайдушних хлопців, мужніх воїнів, доблесних героїв, які самовіддано стоять на варті української держави. Це є дуже важлива така подія. Я вважаю, що дуже правильно, що такі речі проводяться, тому що, як там би не було, революція гідності – це величезна подія в історії незалежної України. І діти по-своєму цю революцію сприйняли. І ця революція фактично робилася для майбутнього дітей. І дуже важливо, щоб діти про неї пам'ятали. І, звісно, ці презентації, які наші діти зі всієї області підготували, вони закарбують надовго ті події, які ми переживали півтори роки тому. Я думаю, що саме на таких прикладах тих людей, які були на Майдані, на прикладах Небесної Сотні, ці діти зможуть побудувати ту державу, за яку ті люди віддали своє життя. Ідея створити проект «Книга «Звитяги Євромайдану» зародилася у лютому минулого року після кривавих розстрілів українців у Києві. Всі ми знаємо, що дуже багато земляків наших брало участь власне у Євромайдані, і тому діти вирішили, що кожен наш земляк – це окрема яскрава доля, яка заслуговує на увагу. І було вирішено взяти по можливості зібрати свідчення в кожного учасника Євромайдану з району. Над цим працював кожен навчальний заклад, потім матеріали були зібрані районними радами старшокласників, і сьогодні, власне, через рік голови районних рад старшокласників приїхали сюди, щоб представити свою діяльність. Зібрані грандіозні матеріали. Єдине, що було б дуже добре, якби знайшовся якийсь меценат, власне, патріот нашого краю, який зміг би допомогти видати нам книгу «Звитяги Євромайдану». Також старшокласники переконані, історичні події, які відбувалися на Євромайдані, показали, що ми – нація, яка відстоює свої європейські права, та довели, що ми здатні писати історію своїми вчинками. І ті події, які відбулися, не можна забувати. Необхідно пам'ятати імена тих, хто поліг за європейське майбутнє, і тих, хто зараз захищає єдність рідної батьківщини.